З дитинства любиш і вчиш математику? А коли підріс і обираєш професію, тобі кажуть, що математика не модна? Це хибна думка. Адже за математикою – майбутнє. Університет Грінченка розвіє стереотипи та розповість про можливі перспективи. Вже сьогодні, а в майбутньому тим більше, математик з умінням логічно, аналітично та системно мислити потрібен у бізнесі, IT-сфері, логістиці та страхуванні. Ти можеш обрати актуальні спеціальності – прикладна математика або бізнес-математика. Практика відбувається відразу з першого курсу в спеціалізованих центрах розвитку практичних навичок. А основними дисциплінами будуть математичний аналіз, лінійна алгебра, теорія ймовірностей, математичне і комп'ютерне моделювання бізнес-процесів. Перед тобою відкриються безліч можливостей працювати в економічних та аналітичних службах бізнес-сектору економіки, соціологічних, маркетингових компаніях, проєктах створення програмних продуктів, комп'ютерної графіки і дизайну. Обирай математику в університеті Грінченка!